що треба показати нашу міць, треба показати наших військових, всіх наших захисників і захисниць України. От сьогодні тільки репетиція. Я вперше це побачив, вибачте, але в прямому сенсі до сльоз. Ну, настільки воно зворушливо, я пишаюсь от кожним. Я знаю, що відбувається там, на нулі, на передку, нехай називають як хочуть. Мені кожного дня на стол кладуть доповідну записку, коли, на жаль, там вже є цифри 200 і 300. Хто розуміє, той зрозуміє і навіщо це. Я тут народився. Я поїхав на 35 років звідси, з Луганщини, з Сєвєродонецька. Я побачив, коли повернувся, війну, зруйновані міста, зруйновані підприємства. Ми зараз крок за кроком відновлюємо Луганщину. І коли були всі події в 2014-2015 році, багато хтось не вірився взагалі у владу. Багатьох людей кинули. А зараз вони, от після параду, це так само певний такий пазл, те, що люди повірять, що не дай Боже, якщо ворог буде просуватися надалі, в них є чудові захисники. Ними звільнених Красний Лиман і Слов'янськ. Військовослужбовці бригади є героями України, кавалерами ордену Богдана Хмельницького, Данила Галицького, ордену за мужність. Чиня продовжує 57-ма окрема мотопілотна бригада «Жіра!» Замана Костя Огієнка у складі сухопутних військ Збройних сил України. Сформована вже після початку російської агресії восени 2014 року. А зараз рухаються бронетранспортери БТР-80, призначені для транспортування особового складу підрозділу та надання.